Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі «Файного ранку» новини. За добу швидка допомога 459 разів виїжджала на виклики. У Тернополі – 155 разів, за ніч – 87. Госпіталізували 18 людей уночі, загалом за добу – 34. Близько 21 години у Тернополі на вулиці Ломоносова загорівся високовольтний кабель. На нього наступила 34-річна жінка. Її госпіталізували з опіками рук, ніг, живота і спини. Там перебував також 61-річний чоловік. Його теж госпіталізували з опіками. Також сьогодні близько першої години ночі у мікрорайоні Новий Світ невідомі побили чоловіка без постійного місця проживання. Його госпіталізували. Про це повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріочек. За добу у Тернополі народилось 19 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 9 хлопчиків і 10 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Іванна Борицька. І також за добу в області сталося 4 пожежі. У селі Сапогів Борщівського району виникла пожежа після живних залишків на полі. У селі Бережанка Лановецького району горів піднавіс із соломою. Внаслідок цієї пожежі піднавіс площею 60 метрів квадратних був знищений, як і 3 тони грубих кормів. У селі Старий Олексинець Кременецького району горіли 2 господарські будівлі на території одного домогосподарства. І у селі Бертники Монастириського району виникла пожежа житлового будинку. Під час цих пожеж поранених не було, повідомила речниця надзвичайників Ірина Крупа. На цю пору у мене все. Побачимось через півгодини.